Львові класна весняна погода, удень світило сонечко, було дуже тепло. Ми з Ленчиком вирішили піти провідати оперний театр. Купили квитки на виставу в дзеркальному залі, це не основна сцена, але фактично концерт дослухаєте як персональний для вас. Дещо ми для вас записали, подивитися. Пішли? Thank you.
в оперному театрі, слухали концерт оперної виконавиці, дуже нам сподобалося. Захопилися ми талантом дівчини. І сам опер дуже вразив, хоча ми людяни і бачили, і бачимо його кожного, скажімо, дня з вулиці, але всередині це просто чудо, що могли зробити архітектори. Тому варто завжди прийти, подивитися, хоча навіть, якщо ви львів'яни, раз в рік, мені здається, це обов'язково для нас має бути.